На Миколаївському залізничному вокзалі незвично людно. Місцеві скаути зустрічають вогонь миру. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря. Ми сьогодні отримали провідниками київського поїзда «Благодатний огонь». Австрійські скаути щороку привозять благодатний вогонь з Вифлеєму. В Україну він потрапив через Польщу, а далі вже по країні його розвезла «Укрзалізниця». Ми передаємо по всій країні вогонь добра і миру. Це традиція скаутів і це вогонь, який об'єднує. Передається саме ота от щира емоція, яку ми несемо. Вона не завжди осяжна, але коли ти бачиш радість в очах людей і дітей, яким ти передаєш цей вогник, то на душі і у самого стає тепліше. Цьогорічна акція набула нового сенсу. В умовах війни благодатний вогонь напередодні Різдва став символом надії та миру. Психологічно важко, все одно несеш вогонь миру, коли на вулиці війна. Оце дуже складно морально. Заплакати. Але все одно ми його несемо, тому що віримо в перемогу. Далі миколаївські пластуни понесуть цей вогник у лікарні, різні заклади та центри переселенців. Цей вогонь зігріває душу, і взагалі вогонь миру. То і хочеться людям мир давати. Я хочу подарувати цей вогонь військовим, бо вони захищають нашу землю, наш Миколаїв. Я дякую їм за це. Ілона та Оксана чекають на потяг до Києва. Як і інші пасажири, завдяки пластунам тепер вогонь з Вифлеєму вони зможуть запалити і у себе вдома на святвечір. З головним бажанням – миру та перемоги. Ми віримо в ЗСУ. Слава Україні! Дуже дякуємо нашим хлопцям за нашу незалежну країну. Ми за вами постійно, за вас молимось. І дуже хочемо, щоб ви всі вернулись додому. Кожному потрібне в це время світло, але, на жаль, його нема. І цей вогонь спасає зараз всіх людей. Крім того, всі охочі зможуть запалити свої лампадки. На Миколаївському залізничному вокзалі для вифлеємського вогню облаштували спеціальний куток. Ми приймаємо цей вогонь, і люди нашого міста можуть будь-який людина підійти і зажечь свічу цього благодатного вогню. І для цього ми облаштували ось таке містечко. В цьому році, звісно, немножко не так пафосно, красиво, але постарались, щоб було уютно. З Миколаєва з вірою в перемогу. Марина Михайловська, Олексій Фікс. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.